Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Марія Трибушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга дивіться далі. Нові авто для поліціянтів. Підрозділи головного управління Національної поліції Дніпропетровщини отримали 18 нових службових машин. Спецтранспорт придбали коштом обласного та державного бюджетів. Ключі від нових авто вручили керівникам районних підрозділів поліції. 5 машин вирушили до Криворізького районного управління, 2 – до Нікопольського. Решта поїхала до Дніпропетровського, Павлоградського, Синельниківського, Новомосковського, Кам'янського районів. Потреба дуже велика в автомобілях. Повірити, цих 18 автомобілів на такий великий підрозділ, таку область, це дуже замало. Але я сподіваюся, що в подальшому і централізовано з Національної поліції, і за участі місцевої влади, за участю громад, ми будемо ці автомобілі продовжувати отримувати. Отримання нового автомобіля завжди важливо, тому що в процесі експлуатації автомобільний парк зношується, і якщо ти впевнений, що автомобіль надійний, що він не підведе, а новий автомобіль він є надійніший, то це завжди свято, завжди радість для тих співробітників, які будуть його використовувати. Жінка в аварії вижила, чоловік – ні. Дорожньо-транспортна пригода сталася ввечері 1 вересня у Павлограді. Там зіштовхнулися Рено та мотоцикл. Двоколісний загорівся. В момент ДТП на мотоциклі були 65-річна жінка та 55-річний чоловік. Пасажирку ушпиталили до реанімаційного відділення Павлоградської міської лікарні. Водій від отриманих травм загинув на місці. Ледь не згоріли живцем, але їм пощастило. Пожежа сталася у Першотравенську. Прибувши на місце, рятувальники побачили полум'я у вікні квартири на 2-му поверсі 5-поверхівки. Мешканці будинку не змогли самостійно вибратися, бо на сходах стояла димова завіса. ДСНСники приборкали вогонь і з верхнього поверху вивели 5 людей, з них 2 дитини. Але помешкання, де зайнялося, вигоріло вщент. До 17 нових захворілих на ковід виявили за добу на Дніпропетровщині. Натомість 88 мешканців одужали. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я, в антилідерах Кривий Ріг та Дніпро. Загалом в області від початку пандемії корону діагностували у майже 139 тисяч людей. Переважна більшість подолали недугу. Загалом по Україні за попередню добу коронавірусну інфекцію підтвердили у майже 2,5 тисяч українців. Ушпиталили практично 800 недужих. Найбільшу кількість нових випадків хвороби зафіксували у Києві, Харківській, Львівській, Чернівецькій і Одеській областях. У Дніпрі до Дня знань відкрило оновлену гімназію номер 33. Таке глобальне перетворення вперше в її історії. Від старої будівлі залишилися лише стіни. Все інше замінили, укріпили, відремонтували. Роботи тривали понад рік. Як змінився навчальний заклад, дивіться в наступному сюжеті. У стильних і затишних класах з новою технікою, обладнанням та подвір'ям зі спортивним майданчиком. В таких умовах розпочався навчальний рік для учнів гімназії номер 33 Дніпра. Маріїнська гімназія – найстаріший освітній заклад міста. Йому понад 1,5 століття. Подвійне свято, звичайно, у батьків, у дітей і, звичайно, вчителів. Тому що всі розуміють, що комфортніше працювати, комфортніше дітям навчатися, комфортніше батьків. Батькам, які знають, що відправили свою дитину в нові безпечні умови. І, звичайно, нам, вчителям, комфортніше в таких умовах навчати дітей. У навчальному закладі замінило усе. Від старої будівлі залишили лише стіни. Повністю оновили харчоблок гімназії. Його зробили дворівневим. Підвал обладнали під комори для зберігання продуктів, зверху – зона приготування їжі та їдальня. Одночасно пообідати тут тепер зможе 250
150 хлопців та дівчат. Батьки учнів від змін в захваті. Кажуть, заклад змінився до невпізнаваності. Наша школа дуже сучасна, вона обладнана всім необхідним для навчання. Звичайно, коли ми ще приходили до школи, яка була в старому варіанті, так скажемо, то це була кардинально інша школа. Навіть задаєшся собі таким питанням, що може і не хочеться, щоб дитина знаходилась в таких, знаєте, стінах школи. Капітальний ремонт в гімназії за рахунок державного бюджету. Нові меблі та мультимедійне обладнання придбало місто. Кабінету хімії у нас як такого, мабуть, раніше не було. І кабінети інформатики у нас були, але комп'ютери були застарі. Тому наразі ми маємо нове обладнання. Я думаю, що цей рік, як останній, мені запам'ятається надовго. Оцінив масштаб перетворення Маріїнської гімназії і міністр розвитку громад та територій. В цьому році я вже відвідував цю школу, перебував в відрядженні і бачив, в якому стані вона знаходилась. Радий, що будівельні роботи і оздоблення завершено в строк. І сьогодні ми маємо сучасний європейський об'єкт, який може подарувати відповідні умови нашим улюбленим дітям. В оновленій гімназії навчатимуться майже 800 учнів. Марія Требушенко, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий». Платитимуть більше. З 1 січня 2022 року в Україні зростуть стипендії учнів закладів професійно-технічної освіти, закладів фахової, передвищої та вищої освіти. Таке рішення ухвалили на засіданні Кабміну. Урядовці кажуть, треба вкладати кошти в освіту, аби стимулювати її розвиток, заохочувати підприємців інвестувати в цю сферу та мотивувати вчителів кращими зарплатами, а студентів – вищими стипендіями. Відтак, з нового навчального року стипендія в закладах профтехосвіти зросте з 5000 гривень до понад 1200, а студенти вишів замість 1300 гривень отримуватимуть майже 2000. Також уряд виділив 150 мільйонів гривень субвенції місцевим бюджетам на створення сучасних навчально-практичних центрів. В закладах профтехосвіти стипендії будуть збільшені в 2,5 рази, а студенти вишів отримують підвищення щонайменше в 1,5 рази. Останнє підвищення розмірів академічних стипендій відбувалось в листопаді 2017 року, тому назріла нагальна необхідність підвищення соціального захисту учнівської та студентської молоді. У Дніпрі стартував чемпіонат міста з кульової стрільби пам'яті заслуженого тренера України Олександра Саксаганського. У тирі Дюсушиномер 1 на влучні змагалися діти, юнаки і дорослі спортсмени. Турнір триватиме 3 дні. За його підсумками переможці представлятимуть Дніпропетровщину на чемпіонаті України. Він відбудеться у Вінниці 6 вересня. Деталі розкаже В'ячеслав Куліш. Що не постріл, то в десятку. Так цілить із пневматичного пістолету 15-річний Іван Мартинов. Щойно він привіз додому 2 срібні медалі юнацького чемпіонату України у стрільбі на відстань 10 і 25 метрів. Проте спортсмен дещо розчарований, зізнається, їхав туди за золотом. На такі соревновання я 3 роки підряд першим становився, а зараз вторим. Хотілося б перше. А так стріляє у мішень 17-річний Олексій Ганжа. На змаганнях у Вінниці йому не вистачило до бронзи лічених очок, розповідає спортсмен. Мені не вистачило 6 очків, щоб не попасти в призи, але нічого, це теж опит, який слід пройти. Олексій – кандидат у майстри спорту України. Його особистий рекорд у стрільбі з пістолету – 560 очок із 600 можливих. У стрільбі з пневматичного пістолету за 1 годину потрібно виконати 60 пострілів. Аби при цьому не затремтіла рука, потрібні неабияка увага і концентрація. На міських змаганнях у рідній спортивній школі обидва спортсмени прагнуть виправити свої помилки і показати найкращий результат. Ці змагання для мене є більше як тренувальні, для того, щоб просто подивитися, на що я зараз способен і які у мене є помилки, які можна помітити тільки во время зачетів або ж соревновательних моментів. Дівчина із гвинтівкою. Так можна сказати про 16-річну Дар'ю Терехову. У цей спорт дівчина прийшла 2 роки тому і назавжди подружилася зі зброєю, каже Дар'я. Пішла на стрільбу і все-таки понравилось. Також, звичайно, і подобається стріляти в звичайних тілах на вулиці, там, де праздники.
Ну вот пришла сюда и поняла, что это мое. А винтовка, она просто как мое продолжение. Дев'ятий традиційний міський турнір пам'яті Олександра Саксаганського – це не тільки початок нового сезону, а й етап підготовки до головних стартів року. А вони вже не за горами, кажуть тренери. Зараз ми зробимо деякі там корективи в техніці, в стрільбі, там ще щось змінимо і побачимо, що з цього вийде. А кістяк, звичайно, кістяк буде найсильніший спортсмен. Турнір у Дніпрі триватиме до п'ятниці. Згодом найсильніші спортсмени поїдуть на чемпіонат України з кульової стрільби. Ці змагання розпочнуться 6 вересня у Вінниці. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Легкоатлет з Дніпра вже на початку 9-го дня змагань на Паралімпіаді в Токіо завоював ще одне золото для української збірної. Він переміг у стрибках у довжину і встановив новий європейський рекорд. Його результат – 6 метрів 59 сантиметрів. Його нагорода – 13-та у Скарбничці області і 76-та в загальному здобутку України. А загалом ще одну медаль для нової для команди завоювала спортсменка Запоріжжя Марія Помазан. Вона принесла нашій країні золото у штовханні ядра. Легкоатлетка жбурнула його на 12 метрів 24 сантиметри, випередивши свою суперницю більш ніж як на 3 метри. Загалом в української збірної нині 77 медалей на Паралімпіаді 2020 в Токіо, 19 золотих, 35 срібних і 23 бронзових. Це були всі новини на цю годину. Нехай ваш день буде продуктивним та сповненим наснаги. А я нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим, побачимо вже зовсім скоро і нехай щастить!